Подвійний потоп у столиці двічі залило багатоповерхівку. Спочатку прорвало стояк із гарячою водою. Кріп цибинів з 15-го поверху аж до 2-го. Не встигли люди оговтатися, як прорвало стояк із холодною водою. Все, що у квартирах витримало перший потоп, відкисло вже після 2-го. Хто винен у цій комунальній історії та куди потерпілих послав вже, точно знає Інна Боднар. Це киянин прийшов додому з роботи, а квартиру затопило. Все потекло. Води по коліна. Це бинить на балконі, стікає з люстри і затікає в лампи. Це у будинку прорвало стояк із гарячою водою. Гаряченька. Від окропу зникло світло. Не встигли люди провести нову проводку, як затопило вдруге. Цього разу прорвало стояк із холодною водою. І так, на 105.5. Розетки нове дідусько провів. Ось такий вигляд має квартира після 2 потопів. А як сюди? Стояк із гарячою водою прорвало на 15-му поверсі. Вода то текла аж до 2-го. Шматочок труби із діркою комунальники вирізали і приварили нову. Це можливо на півроку, бо так як вони заварили, вони трубу на трубу заварили, без ніякого стакана, без нічого. У своїх бідах ці люди винуватять житлово-експлуатаційну контору. Саме вона, твердять, відповідальна за стояк. Тому комунальники переконані, перш ніж запускати у будинку гарячу воду, якої тут, до речі, не було декілька років, мали б прийти по усіх оселях і перевірити, у якому ж стані труби. Що ж на це кажуть у ЖЕКу? Експлуатаційна дільниця розташована на сусідній вулиці, але знайти там відповідального нелегко. А в кого можна дізнатися про причину? Мастеру техучастка. Мастеру. Алло, Леся, добрий день. А вийдіть, будь ласка, к нам? Ніхто не вийшов. Ця дільниця підпорядковується керуючій компанії. Там про потопи у будинку знають і своєї вини не бачать. Стояки, кажуть, мають обслуговувати вони, але... Труби проходять в квартирі, і в квартирі вони зашиті. І бачити, чи вона готова, чи вона там застаріла, може тільки мешканець. Ми ж не маємо права ходити по квартирах. У нас взагалі навіть ні права, ні обов'язку такого немає. Тут визнають, що трубам у висоці скоро буде 40, і взагалі б не завадило увесь стояк замінити. А вони це можуть зробити, і у них на це є гроші. Кошти в цьому будинку є, вони збирають. Але це треба спільна згода мешканців, що вони хочуть потратити їхні кошти, які вони збирають на поточний ремонт, тільки на заміну цього трубопроводу. Згоду мають дати понад 75% мешканців. А ще усі по стояку мають впустити комунальників у свої оселі. Для мешканців ця можливість – новина, бо їм сантехнік виставив рахунок. З кожної квартири порядка 5000. Нині потерпілі готуються судитися з ЖЕКом, аби їм компенсували збитки. А там уже відписали, що позивалися не до них, а на сусіда, у якого прорвало. Епопея з трубами усіх наштовхує на те, що варто таки об'єднуватися. Тут планують створювати ОСББ. Ми як безхозний, виходить, дом просто... А ЖЕКу нічого не потрібно. Інна Боднар, Ілля Шинкаренко, Спецкор, 2+2.